Вчора, 11 жовтня, відбулося виїзне засідання депутатського клубу. Мета зібрання – обговорення виконання комплексної програми взаємодії військової частини А-1884 та Кам'янець-Подільської міської ради, її виконавчих органів щодо захисту життя, миру і спокою українських громадян, територіальної цілісності, свободи і незалежності України на 2017-2018 роки. Зустріч відбулася на військовому полігоні. Командир військової частини полковник Василь Світак провів для депутатів міської ради екскурсію по території полігону. Народні обранці мали змогу на власні очі побачити, в яких умовах відбувається навчання військовослужбовців. Також в ході зустрічі депутати мали можливість оглянути зразки зброї та особисто випробувати її. Окрім цього, військові організували для депутатів огляд навчальної військової техніки і навіть прокатали по території полігону невелику частину депутатів та журналістів, які не побоялися відчути себе в ролі військовослужбовців. Закінчилось виїзне засідання депутатського клубу спільним обідом.